Гэта беларусацэнтрычны праект пара. Сёння ў нас асаблівы госць, страшны сон для лукашэнкаўцаў, пуціністаў, чалавек, якога яны называюць сапраўдным бандэраўцам. Гэта гісторык, кандыдат навук, вайсковы. Вітаю Александра Алфёрова. Вітаю спадарство. Шмат дякую за те, що льос історичний звів нас сьогодні в ефірі. Спадар Александр, я не магу у вас не спытацца, так? Ёсць такі украінскі дэпутат Олег Дунда з фракцыі «Слуга народа». І вось ён зрабіў публічную заяву, сказаў, што пад Пакроўскам узброеным сілам Украіны складана перамагаць у пазіцыйнай барацьбе там з расейцамі. Но это лагічна. І трэба ў кантэксце несіметрычных адказаў пераносіць вайну на тэрыторыю Беларусі. І шмат шуму эта заява нарабіла, што вот это вот удар такі можа быць па Расеі, 5-10. Нават Медведзеў выказаўся, што толькі паспрабуйце, мы тут жа будзем ударам ядравай зброі па Ўкраіне. Но я, шчыра кажучы, гэтыя наратывы раней чуў ад украінскіх палітыкаў яшчэ год таму, што гэтым усё і скончыцца. Выбачай, вайна, ну, з тэрыторыі Беларусі быў жа напад. Тэхнічнае пытанне. Ну, што вы думаеце пра такія ідэі? Ну, по-перше, як військовослужбовець діючий, я не можу коментувати політичні справи в Україні, і це не тому, що там є певна там закони, а тут є певна етика. Кожен на своєму місці. З приводу в цілому от таких от явищ, як історик, так, вже скажу, що справді ми маємо справу дуже делікатну, і ця делікатність полягає в тому, що білоруський народ – це наш справжній братній народ, який пов'язаний з українцями культурними зв'язками, історичними, певним чином навіть ментально. І сьогодні говорити в цілому про те, що десь винувата Білорусь, не приходиться, тому що це справді білоруси – наші брати. Нас ніхто братами не називав, і ми один одного, знаєте, Мінськ не був столицею СССР, Київ не був столицею СССР. І ми не обирали, хто з нас брат. Але ми говоримо сьогодні про те, що уряд псевдопрезидента Білорусі, окупанта Лукашенка, дійсно чинить неймовірно трагічну історію. Підклавшись під росіян, Лукашенко є сьогодні генерал-губернатором на території, яку росіяни вважають своєю. І розумієте, в цьому контексті навпаки ми не говоримо вже про те, що ні Лукашенко не визнає, що існувала Білоруська Народна Республіка. Він абсолютно наплювательськи, нахаркательськи віднісся до історії власної держави, змінив прапор, змінив герб і поготів не те, що змінив, він повернув, як і Придністров'я повернуло герб комуністичних часів. Цим він демонструє не тільки свою власне ментальний коридор, що він залишається совєтською людиною, а сьогоднішні його дії спонукають, безперечно, на різних рівнях від політиків, військових діячів, істориків, громадських діячів говорити такі речі проти Білорусі, але насправді направлені проти Лукашенка. Бо Лукашенко є серцем зла і подальшої окупації Білорусі як одного з майбутніх найбільших стратегічних партнерів без російської України, без російської Білорусі. Я так правильно ваш наратыў зразумеў, што праблемаў паміж нашымі народамі раней не бывала вось да гэтага нападу з тэрыторыі Беларусі, бо это праблема. Дыктатура, не дыктатура, ну таксама і на народзе ляжыць пэўная віна. Но я чуў ад вайсковых экспертаў украінскіх такія наратывы, што вось ніколі раней не ваявалі, і тут такое вось здарылася, так? А я хачу у вас пытацца як у гісторыка. У нашай гісторыяграфіі ёсць прынамсі два эпізоды. Я пачну з пазнейшага. Значыцца, дзейнасць Богдана Хмельніцкага, у тым ліку на тэрыторыі Беларусі, вот я пра Палессе зараз кажу, 1648-1651 год, казацка-сялянская вайна. Зразумела, што тады ж не было нацый мадэрных у сённяшнім разуменні гэтага слова. Это было такое паўстанне нізоў супраць магнатэрыі і так далей. Но для нас, для беларусаў, так, для нашых продкаў, это вось казацка-сялянская вайна потым вылілася ў крывавы потоп, жудасную вайну з Масквой,
там геноцид был, большую частку жыхароў беларускіх зямель вынішчылі просто. Самая такая трагічная вайна. Вось гэта можна лічыць праблемным момантам у гісторыях наших народаў, ці не? А який ще один проблемний момент ви хотіли наголосити? Это ўжо справа амаль што тысячагадовай даўніны. 1067 год. Значит, описано было это в слове про поход Игоровы, киевский князь Изяслав, Святослав Черниговский и Всеволод Переяславский. Это сыны Ярослава Мудрого. Значит, яны пошли на Менск, ну, так бы мовить, не на Менск, на Полацкае княства, где княжаў Усяслав Полацкі. Спалили Менск у 67 годзе. Ну, часы такие были, так? Узялі ў палон, значыцца, этого Усяслава Полацкага, яшчэ Усяслав Чарадзей называлі. Не забілі, дарэчы. Прасядзеў ён 14 месяцаў у кіеўскім астрозе, потым на Кіеў там полаўцы напалі. Такім чынам, потым 7 месяцаў, значыцца, яшчэ Усяслав Чарадзей як бы кіеўскім князем прабыў, потым вярнуўся Ізяслаў, і наш Усяслав, так скажем, отправился назад у Полацкае княства. Вот такие эпизоды, хоць яны былі і даўнія, так? Ці можна гэта лічыць, што вось нашыя народы ваявалі, як ви лічыце? Прекрасно, що ви згадали ці два епізоди, про які я теж в першу чергу подумав. Можливо згадати і, наприклад, третій епізод, коли громада Гомеля під, по суті, тиском більшовиків тоді просилась до економічної зони зайти в українську державу в 1918 році. Але всі ці епізоди, розумієте, ми з вами сусіди. Ми не один народ, ми з вами сусіди. Між сусідами буває різне. Я скажу більше, між чоловіком і дружиною і більш рідними людьми буває різне. Коли ми акцентуємо на цих фрагментах увагу, ми маємо сказати, так, були проблеми в часи Хмельницького, коли козацькі полки зайшли на територію Білорусі. Були проблеми в часи там, в 11 столітті. Але, до речі, між тими періодами нам треба теж розуміти, що Всеслав Чарадзей – це виокремлена династія з Рюриковичів, полоцьких князів, які потім навіть брали собі імена Рогода, та, князя, який правив до того. І коли ми ці фрагменти піднімаємо, то, очевидно, це явище нормальне. Нам з вами є через що вступити в дискусію з приводу тих чи інших непорозумінь, як у сусідів. Але одночасно з тим ми з вами маємо розуміти, що от під Грюнвальдом ми були разом. От в битві на Орші, де ми розгромили московитів, ми були разом. І мало того, щось там Лукашенко з цим музеєм недобре робив в битві під Оршею. І треба наголосити, що 100 років тому ми, як і ви, так і ми боролися проти росіян. І там, де ми бачимо спільність наших перемог, от там народжується міцний зв'язок розуміння. Період Хмельницького, зрозуміло, що він дуже далекий. Але ми маємо про це знати. Ну і, зокрема, литовський князь Радзивіл потім помстився за цей період. І це було, зрештою, взяття Києва. Тому нам не треба, знаєте, виокремлювати якісь такі от події, де ми були не разом, а нам треба сьогодні говорити про ті події, де ми були разом. Зрештою, Савок розвалювали ми разом з вами. Зрештою, ми разом з вами намагалися в 2000-х роках здійснити внутрішнє переформатування влади. Помаранчева революція в Україні, вибори потім в Білорусі, де ми діяли разом. І сьогоднішня нова, скажімо, кампанія «Пора», так, це якраз от теж назви, які десь між нашими народами існували в контексті боротьби проти диктатури і незаконного втручання влади в громадські процеси. Тому знати треба про проблеми. Такі самі проблеми були у нас з поляками, у білорусів з поляками, з литовцями у білорусів, у поляків. Ну це ми сусіди, в родинах є проблеми. Але ми про них маємо знати, дійти до розуміння того, що ці проблеми між нашими народами більше не мають існувати, і творити майбутнє, ґрунтуючись на спільних перемогах. Я думаю, це буде найкращий варіант, рецепт від цього питання.
Спадар Александр, ну ёсць яшчэ адна праблема у версіі лукашэнкаўскай прапаганды. Я не магу у вас не спытацца. Пра Сцяпана Бандеру. От як так прапаганда лукашэнкаўская паказвае? У часы, значыцца, вялікай айчыннай вайны супрацоўнічаў з нацыстамі. Бандераўцы палілі беларускія вёскі. Бандера стаяў, у бінокль глядзеў, паказваў, там падпальвай, там забіваў негадзяй. А вы ва ўкраіне помнікі ставіце, значыцца, яму, называеце героем. Як так? Я теж не знаю, як так, бо в 41-му році Бандера був посаджений в концентраційний табір Заксенгаузен. І керувати він нічим не міг, він навіть не залежав від своїх власних бажань, побутових або навіть фізіологічних. Тому що він був в нацистському концтаборі. І зрештою, що таке Бандера? Тут треба зрозуміти, що цей термін «бандерівці» – це термін нав'язаний нам, росіянам. Для росіян, для їхньої агітації, для їхньої пропаганди всередині себе, всередині тих територій, якими вони володіють, існують певні маркери. Наприклад, що таке колективний ворог для росіян? Це прогніваючий Запад, або НАТО, чи сатанато. Тобто є колективний ворог. Але для росіян є базовим і створення такого, знаєте, ворога персоналізованого. На щастя чи на жаль, для росіян за останні 200-300 років вони вибирають собі персоналізованого ворога, яким вони клеймять все, що не російське. Тобто вони обирають постать, яка є в контексті нашої історії України, яка є, скажімо так, якось зрадником якимось. От всі українці хороші, але знаходиться один зрадник. Так, наприклад, ту старшину, те дворянство чи еліти, які будували українську культуру в 19 столітті, 18-му, їх називали мазепинці, на честь Мазепи, тобто гетьмана, який з російської точки зору зрадив. Потім, після Мазепи, нас стало називати петлюрівці. Тобто всі хороші, але є негідник Петлюра, і з ним жменька людей, яка намагається боротися проти Росії. Потім вони стали називати термін бандерівці. Я скажу, що до 2014 року в Україні не сильно, скажімо, глорифікували постать Степана Бандери. Це було радше десь в чомусь регіональна така глорифікація, яка дійсно разюче відрізнялася за напрямками нашої України. Проте в 2014 році вони почали говорити про бандерівців, і поготів почали ще більше звертати увагу на бандерівський рух як такий, як антиросійський в цілому в 22-му році, аж дійшло до того, що Рамзан Чеченовець Кадиров почав шукати Степана Бандеру і навіть оголошував премію грошову, хто цього Бандеру спіймає. Тому скажу, що в цьому контексті, знаєте, я згадаю свою історію, коли був взятий полонений, і ми в нього запитуємо, на що ти прийшов сюди, окупант. А він каже, ну, боротися з бандерівцями. На що я кажу, ти знаєш, що Бандера сидів в нацистських концтаборах? І цей росіянин полонений, ми дотримали всіх Женевських конвенцій в розмові, тобто це там не катування, це просто ми адекватні люди, ми розуміємо, що таке правила війни. Ми кажемо, так ти знаєш, що Бандера сидів в концтаборах нацистських? А він такий, в яких? І тут до нас дійшло, в фашистських концтаборах. Він каже, а! Тобто він навіть нас усвідомлював як нацистів, так? І подумав, що як це у нас може Бандера в концтаборі сидіти. Він навіть не розуміє, що таке нацизм, що таке фашизм. І тому йому треба сказати, що ну, в фашистських концтаборах. А, тоді він зрозумів. Тобто це каша величезна в голові, і цей експорт таких назв, визначень, вона достатньо притаманна для росіян. І скажу, що, ну давайте по-чесному, спадаре Євгене, що по відношенню до наших народів теж вони визначали певні назви, так? Які сьогодні, ну так, лайтово десь зберігаються, але ну
там українці, салаїди, білоруси, бульбаши. Ну, це ж назва, не сама назва, правда? Ні, ви собі бульбашами не називали, ні українці салаїдами. Це нас хтось назвав і сказав, оце чоловік із города назвав, інтелігентний. І от такі самоназви – це достатньо прикметна в цьому ситуація для росіян в цілому. Тому будемо відверті, що вони нас називають, вони створюють для нас певні такі назви, які потім на рівні анекдотів приживаються, на рівні чогось іншого. Для України вони, знаєте, як назвали нас всіх бандерівцями. То я скажу, що після 22-го року, коли почалось повномасштабне вторгнення, то багато людей почали казати, так, я бандерівець. І це казали українці єврейського походження, українці польського походження, українці російського походження. Казали, так, ми бандерівці, окей. Спадар Олександр, є ще одна претензія. Так? Ось українські меди пишуть, значиться, що Путін, от, зрозуміло, там, негодяй, рашист там, і так далі, все хлусить. Насамрэч не все хлусить. Одну рэч правду сказав. Значиться, Путін говорить, що українці – гэта русские. Я пачаў правяраць. Ну і не брэша, слухайце. І вашае відэа паглядзеў, што ў Візантыі увогуле ось Киевскую Русь называли Россия, правильно я кажу, так? А увогуле русские гэта і ёсць насельнікі сённяшніх вось сённяшніх украінскіх тэрыторый, так? А хто тады сучасныя расіяне? Вось професор Пивоваров, такі в Академії наук расійскай ёсць, вядомы, сказаў, што нашчадкі Залатой Орды. А вось памажыце мне разабрацца. Кожна держава має свою самоназву. І є назви, які їй надають інші країни, сусіди. Мадяри себе не називають угорцями чи венграми. Чи Hungary. Так от, Русь грецькою мовою називали не Русь, а Росія. Бо Росяс – це грецька назва нашої держави. І тому Русь, так, це Росія. Але Росія – це не Русь. Тому що колишнє Московське царство просто взяло для себе культурну, античну, грубо кажучи, античну назву – Росія. І цей проєкт став можливий тому, що, сподаре Євгене, коли Петр І переміг в шведській війні, в його руках опинилися складові частини цієї території Русі. Московити, нагадаю, що вони вже тоді володіли цими складовими, як то Новгород, Смоленськ. І він вирішив зробити цей ребрендинг, тому що вже були заткнуті роти тим, хто би сказав би ні-ні-ні-ні-ні. Росія – це грецька назва Русі. Хто є ми? Ну, ми не є русські, бо русські – це прикметник, який відповідає на питання «чий?». Англійський – сир. Так? Або бик – іспанський. Чоловік, раб, кріпосний, русський. Може бути князь руський, але це прикметник, який відповідає на питання «чий ти?». Тому насправді такого народу, як русський, не існувало. Бо це прикметник, який окреслює людей, які чиїсь, Русі. Народ був Русь або русини. А той, хто був підлеглий, є русським. Тому хто ці русські? Це залишки мордви, фіно-угорських інших племен, татар, які прийшли до Московського двору, тих еліт Золотої Орди, які рятувалися там в моменти, і вони ставали приналежними. І, відповідно, вони брали на себе ту назву, яку колись накинули ще в 11-12 столітті на ті землі не слов'янського. Ми є руси, русини. Це наша середньовічна назва українців. І зрозуміло, що ми не є русські, тому що ми не можемо бути самим собі прикметником, скажімо так. Є таке видання «Інформатор» українське. Ось там вийшло розслідування дотично походження Олександра Лукашенки.
Ну, так было пададзена, што разгадалі ягоную таямніцу, што ён у яго паходжанне з Украіны, значыцца, што ягоны бацька гэта Рыгор Фянчук, сапраўднае прозвішча Фенцык. А ягоны дзед Сцяпан Фенцык, так, вось дзеяч з рэгіёна, дзе вось Ужгарад, Мукачева, як правільна называць гэты рэгіён? Закарпаття. Закарпацця. Што ён быў да другой сусветнай вайны такі вось прарасійскі шавініст, а калі ўжо шла другая сусветная, падтрымаў нацыстам, там былі гісторыі з генацыдам, вайсковыя злачынствы і гэтак далей. Вайсковы злачынца пасля вайны другой сусветнай яго выявілі, знішчылі. И вот это дед Александра Лукашенко. Так написано в этом расследовании. Мы не можем зараз проверить. Мы только ведаем, что Лукашенко хавае свое паходжанне з нейкіх прычын. Дык вось, гэты Сцяпан Фенцык мы не можем проверить. Но калі глядзіш на фотаздымкі яго, ну просто один твар. Вось кажуць, что унук там на деда, вот вельмі часто бываюць падобныя, так? Просто один твар. Вот, шановны глядач, паглядзіце на фотаздымкі, просто абрысы твару, лоб, прычоска, ну просто один чалавек. Як вы ставіцеся до таких расследаванняў? Я свого часу і захищав кандидатську дисертацію з теми генеалогії, та? І сам, в принципі, з пієтетом ставлюсь до цієї дисципліни історичної. Наприклад, жаль, не бачив цих розслідувань. Політики, які прийшли в 90-х роках до влади в Росії, Білорусі, в Україні, це люди, які мали величезні різні плямки в минулому. Все одно всі були комуністи. Ідейні. Все одно всі підростали на комуністичній партії. І за кожним з них, найцікавіше, стояли певні родинні стосунки. Ну, давайте от психопортрет Хутіна візьмемо. Кого, пробачте, кого? Хутін. А хто гэта? Ну, те, що Путін кажуть. Я так кажу, щоб не вживати, щоб поєднати, скажімо так, девіаційний термін по відношенню до нього, який говорять в Україні всі, ну, у його, так? От. І, ну, я так поєднав, знаєте, щоб і нагадувати і про персону реальну, і про персону так, алегоричну. Так от, ну, от скажіть, в родині кухара Ленінського народжується онучек, якого називають Володій, на честь Володимира Святого? Чи на Володимира Ульянова? Безперечно. Закладені всі ці моменти в родинах, в родинних історіях. Я свого часу теж жартував. Давайте поміняємося з Білорусі Лукашенка, нам повернемо, а ми вам Януковича віддамо. Так би мовити, обмін цими двома персонами. Бачите, різні історії є, але безперечно, що ці родинні історії формують особистість. І коли маленький Володічка знав, що дідушка готував Володі Ульянову супчик якийсь, а він сидить в Німеччині, яка розповзається, він при погонах носія влади комуністичної держави, КГБшник, то для нього це ж, знаєте, як це просто-напросто розпад його держави, розпад його Владимира Ленінського типу. Так само, коли ми говоримо про минуле наших президентів, наших керівників, це там теж треба шукати. Але скажу, що в принципі, я колись на своєму каналі в Ютубі робив аналіз по президентам Сполучених Штатів Америки, то у них там теж величезна династична просто між собою зв'язки. І це і в основі більшості цих от династій американських, які прийшли до влади, були при владах, то там стоять люди з різними історіями про дідів. Дональда Трампа дід володів публічним домом, десь в Канаді. Так? У Клінтонів це історія з контрабандою алкоголів, там, з банківською сферою. Тобто, справді, династії по-різному створюються, але найприкріше те, що Лукашенко дуже сильно вірить, що він робить династію, і свого сина Миколку він планує, скажімо так, посадити на трон Білоруського СССР.
Все-таки ось Лукашенко такий майстер балансу, так? То я, значиться, російські війська пропущу, нехай на Київ беруть за 3 дні, то вже такий друг, і українців братським народом називає. І так про всіх кругом. І стільки годів при владі. Таленовита особа, таленовита. Ну як ви думаєте, що в виніку з їм буде? Він скончиться як ось ягоні сябри, Саддам Хусейн, ну это нормально скончив, повесили, пристойно виглядало. А ось Муаммар Каддафі там жудосно скончив на капоті пікапа. Ці він скончить як Франко і Салазар, тріумфально, і там ледве не героєм застанеться. От як ви лічите? Чи подружжя Челошевських, так? По-різному. Я абсолютно переконаний, що є в Європі і на межі з Європою два старих діди, які вже поставили своє життя найвищою цінністю того, де вони живуть. Це Лукашенко та Путін. І ці два чоловіки, та не чоловіки, а дві великі, скажімо, помилки долі, вони вже бояться за себе. Я згадую 2020 рік, коли були вибори, наскільки Лукашенко продемонстрував свою боязнь. І тут немало важливо зрозуміти, що закінчать вони погано. Що Лукашенко, що Путін. Чому погано? Тому що доброго закінчення, коли вони будуть, скажімо, екс-президентами, які їздять в міжнародні університети або столичні, читають лекції, створять якісь фонди демократичні там, чи фонди історичні, це не про них історія. Відповідно, так вони не закінчують. Яка буде доля у кожного з них, ми не знаємо. Але пам'ятаємо 2022 рік, 9 травня, День перемоги в Росії, як він погано виглядав. Тобто є проблеми зі здоров'ям. Можливо, інститути геронтології, та, які практикували в СССР, скажімо так, підтримку життєдіяльності цих членів партії, які вже мали б давно опинитися в Кремлівській стіні. Але так чи інакше, я вірю, що справедливість буде і що принаймні ми зможемо задати запитання тому ж Лукашенку, для чого він це робив і чому він, прекрасний білоруський народ, намагався продемонструвати як його особисту волю і чому він загальмував розвиток Білорусі на 30 років. Праблема ў тым, што яны яшчэ могуць нарабіць. Вось Пуцін урушае Лукашенко, ордэн, вот галоўны ордэн быў расійскай імперыі, господи, Андрэя Первазваннага. Сімвалічны крок, так, вот Мурав'ёву вешальніку гэты ордэн давалі, там рыторыка пра ядравую зброю. Ёсць гіпотэзы, што вот эта гісторыя з ядравай зброяй тактычнай у Беларусі, каб з Беларусі ударыць, і ў Беларусь прыляцела ў адказ, а не па Крэмлі, што Лукашенко і выжыў, дзякуючы таму, што даў Пуціну такія гаранты. І могуць яшчэ нарабіць шмат бедаў, нават гэтай ядравай зброяй. Могуць знішчыць тысячы, десяткі тысяч, сотні тысяч людзей яшчэ могуць знішчыць. Як вы думаеце, ці дойдзе да такіх апакаліптычных сцэнароў? Як вам здаецца? Як чалавеку, які бывае на фронтах і знутры от бачыць усю трагічнасць сітуацыі? Ну, справді, історія з ядерною зброєю – це для європейського світу це моветон. Робити якісь передачі. Ми не знаємо, чи відбулися ці передачі, чи не відбулися, чи є потужності. Ми знаємо, що їхні балістичні ракети нові, які росіяни випробують, «Сатана» чи як там, що вони постійно вибухають, не піднявшись в небо. Тобто є загроза того, що насправді ядерна зброя, не приведе Господь, якщо буде застосовано, то вона може спрацювати в шахті спусковій. Я єдине не розумію Лукашенка в контексті білоруського народу. Бо білоруси, як і українці, надзвичайно сильно постраждали від Чорнобильської атомної електростанції. І тому, коли Лукашенко почав, скажімо так, на словах, ми не знаємо зовсім, озброївся, не озброївся, на словах говорити про ядерну зброю, я міркую, що це не просто політичний програш вже, але цей ляпас всім білорусам. Тому що у нас з вами величезна кількість людей, які загинули від того експеримента Москви, коли вони
віддали розпорядження створювати цю величезний експеримент на людях. Тому я міркую, що в цілому питання радіації, воно невідомо росіянам. Воно невідомо європейцям, там, окрім, наприклад, тих самих голландців, на яких потім хмара пішла, Нідерланди. Але це ляпас. І я думаю, що це те, за що він буде ще відповідати, окрім того, з морально-етичних питань. Як ви думаєте, я просто ось читаю СМІ, меди українські, гляжу ютюби українські, вельми шмат пропаганди, вельми шмат крайностей, значиться. Все, катастрофа, фронт сиплеться, то все, праз місяць все, війна скончиться. Як ви думаєте, чоловік, який все-таки поза гэтай пропагандой знаходиться, до чого йде справа? Тому що нам, білорусам, сыход войны ва Украине з вялікай доляй імавернасці, ну, мы просто ад гэтага вельмі значна залежым. Питання завершення цієї війни, яке може бути тільки перемогою, від нього залежить відновлення історичних держав, та, в тому числі Білорусі, в тому числі України, в повних обсягах. Тобто ми справді є державами, ми навіть є члени ООН, члени-засновники ООН, але бачите, як нас не відпускає імперськість Москви. Ми з вами зараз спілкуємося рідними мовами, але якби тут третій був московит, він би не зрозумів би, про що ми говоримо, правда? Це імперськість, це не слов'янський народ, це помилка, теж одна помилка природи, яка от існує. Безперечно, що так, як складеться зараз в Україні, від цього залежить дуже багато речей. Я хотів би наголосити, я розумію, що українці, як і білоруси, ми егоцентристи. Ми все розглядаємо з точки зору своєї. Давайте на інші народи увагу звернемо. Грузія, Молдова, Казахстан, зрештою, Курили, Калінінградська область, Карели, чеченці, дагестанці, і ми починаємо відлічувати. Тобто від того, як буде сформована архітектура цієї перемоги України, залежить величезні зрушення, тектонічні зрушення на нашому східноєвропейському і азійському просторі. Тому не тільки українці чекають перемоги, її чекають і білоруси, її чекають і молдовани, її чекають багато народів, яким Росія не дає просто-напросто жити і сповідувати свої цінності. Ми не народжені для війни. Так. Ми народжені, щоб виховувати дітей, кохати, бути коханими. Ми народжені працювати, розвиватися. Ми для цього народжені. Але імперія нас тягне до себе. Тому від архітектури перемоги України залежить величезна кількість подальших доль людей, держав, територій. Я бы тут додал, что все-таки удар приняли украинцы, и сегодня десятками тысяч гинуть украинцы. Спадар Александр, есть такая идея інтермаріуму, так? І вона виказується, що ось Україна, Білорусь, країни Балти, часом сюди приєдновують Польщу, так? Оборончий пояс заходньої цивілізації, оборончий пояс Європи. Перспективний проект, тому що не зрозуміло, як там от заходні європейські країни, так ось ставляться, даруйте, калі ласка, моє міркування до Білорусі, до України, як до ніяких буферних зон. І ось, коли б ми могли об'єднати наші ресурси, і так само, це от, і кількість людей, які живуть на цих територіях, так, то це мог би бути такий новий геополітичний центр, могутний приклад для всього світу. Я в це вірю. Як ви думаєте, це ідея фантазія? Чи все-таки це реалістично? В Києві я був долучений до організації 3 конференцій з інтермаріуму до початку повномасштабного вторгнення. Я хотів би наголосити, що коли був союз України з Польщею,
100 років тому то наш головний отаман, то керівник держави Семен Петлюра теж говорив про Балто-Чорноморський союз, про інтермаріум. Ця конфігурація інколи навіть говорить про Балто-Чорноморський Адріатичний союз, тобто от навіть сходом до Хорватії, до Чорногорії, до такого більшого поясу. Це є природний союз. Зрозуміло, що ми не виступаємо там проти того, щоб руйнувати Євросоюз, так як такий величезний механізм, який спрацьовувався багато десятиліть, починаючи по суті, після Другої світової війни, коли колишні вороги почали з собою миритися, домовлятися, перші енергетичні союзи, вугільні союзи. Ми говоримо зараз про те, що справді оцю частину Європи не завжди розуміє Західна Європа, або Північна, або Південна. Але ми говоримо про те, що між нашими країнами необхідно розвивати горизонтальні зв'язки. Були природні зони свого часу, які стримували агресію азійської московицької цивілізації. Ці проекти мали різні назви. Річ Посполита. Перед тим це був проект величезна держава Русь. І тут ми з вами підходимо до головного, що ми з вами інтуїтивно розуміємо, що справді, не об'єднавшись в загальних напрямках, керунках по захисту наших європейських цінностей, правдивих цінностей, де стоїть в центрі сім'я, життя людини, ми не зможемо існувати. Проте, як буде далі, ми не знаємо, тому що за моїми міркуваннями Російська Федерація розпадеться, бо це неприродне утворення. І, можливо, наші подальші держави будуть мати іншу історію цього Балто-Чорноморського союзу, інтермаріуму, не як протидія одному агресору, а як, скажімо, зона, яка буде контролювати сіли зони колишньої Російської Федерації. Бо, зрештою, розпад Російської Федерації призведе до величезної кількості зростання бандитизму, зростання контрабанди. Тобто ми побачимо з вами величезну воронку, як від Титаніка, яка буде поглинати все, що тільки можливо. Тому після перемоги над Російською Федерацією у нас з вами ще буде справа дійсно про створення оцього внутрішнього європейського, але на рівні громадських зв'язків, скажімо, утворення, яке буде краще за всіх розуміти, що таке російська агресія, що таке, і краще за всіх розуміти, що ми європейці. Шановні глядачі, ось така розмова з особливим чоловіком. Мне цікаве ваше міркаванне. Каму гэта бяспечна? Папярэджваю, што калі вы знаходзіцеся ў Беларусі, то за каментар пад гэтым відэа можна і сесці ў вязніцу. Але каму бяспечна, чакаю вашых меркаванняў. Спадар Александр, шчыра дзякую вам за ўдзел у гэтым выпуску. Дякую. Жыве Беларусь. Слава Україні!